Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Понад 47 мільйонів гривень з бюджету Тернопільської громади виділили депутати під час сесії міської ради на доплату медикам та закупівлю обладнання в тернопільській лікарні. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, також понад 11 мільйонів гривень виділили із резерву на випадок надзвичайних ситуацій і ще 47 мільйонів на лікування тернополян від коронавірусу. Ці кошти, розповів Сергій Надал, взяли з проєктів міської ради. Це зал Українського дому «Перемога» в Тернополі. На сесії були 36 депутатів. Їх скликали, щоб розглянути питання, які стосуються боротьби з коронавірусом, розповів міський голова Сергій Надал. Депутати одноголосно проголосували за зміни до бюджету громади. Ми визначили перелік об'єктів, які в цьому році планувалося робити в нашому місті додатково, які не є надзвичайно критичними і терміновими в цей рік, тому що зараз більш важливим є здоров'я тернополян. Ми зняли кошти з цих об'єктів. І загалом спрямували додатково понад 47 мільйонів гривень на потреби медицини. Ці кошти підуть на заробітну плату лікарям, на виплату муніципальних надбавок у розмірі 10 тисяч всім, хто бере участь у ліквідації ковід, на придбання предметів захисту, медикаментів, а також медичного обладнання. Крім того, понад 11 мільйонів додатково спрямовано на потреби резервного фонду міста в разі погіршення ситуації і придбання, якщо буде необхідність придбання додаткових медикаментів, обладнання або будь-чого іншого. Також, враховуючи внесені зміни до бюджету міста Тернополя, внесені відповідні зміни до програми охорони здоров'я тернополян, на неї додатково спрямовано 47 мільйонів гривень. Це в першу чергу на ті заходи, які пов'язані з ліквідацією епідемії коронавірусу, а також лікуванням тернополян і проведенням інших заходів, які будуть проводити медики. Відтепер сімейні лікарі Тернопільської громади мають телефонувати до пацієнтів, з якими в них укладені угоди, і питати про їх самопочуття. Про це під час сесії повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак. Також він розповів, скільки є хворих на коронавірус в громаді і де вони лікуються. Маємо загалом 19 пацієнтів в місті Тернополі з підтвердженими лабораторними випадками COVID-19. 9 з них є тернополян, і в двох інфекційних відділеннях знаходиться 8 пацієнтів з COVID-19 в лікарні швидкої допомоги, а також в дитячій міській лікарні троє діток і також двоє дорослих з підтвердженим діагнозом COVID-19, які безпосередньо доглядають за цими дітками. І маємо в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги 6 підозр, в яких взято біоматеріал і які передані в обласний лабораторний центр для підтвердження або спростування діагнозу. На ізоляції перебуває 5 пацієнтів, а на самоізоляції, згідно даних наших сімейних лікарів, перебуває 497 пацієнтів. Василь Данчак розповів, яке обладнання придбали за кошти громади в Тернопільській лікарні. Цього тижня також ще додатково планується отримати 11 моніторів добового спостереження, і ще буде до кінця тижня планується отримати 7 апаратів штучної вентиляції легень. Але також додаткова потреба виникає по третій міській лікарні. В період, якщо буде поступлення, масове поступлення пацієнтів, вона буде перепрофільована з лікарні «Ізолятор» на лікарню, яка буде надавати допомогу, власне, таким пацієнтам з COVID-19. Тому виникає додаткова потреба, і будемо забезпечувати цю потребу, власне, з тих коштів також, які будуть виділятися і перерозподілятися з міського бюджету. Тривала сесія півгодини. Також депутати проголосували за те, щоб наступні сесії міськради відбувалися дистанційно за допомогою відеозв'язку. Вони розглядатимуть питання, які стосуються боротьби з коронавірусом. Так само мають відбуватися засідання комісії міськради. Якщо немає можливості відеозв'язку, депутати мають спілкуватися через аудіо. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. І більше про сесію дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Стан трьохмісячного немовляти, у якого 4 квітня підтвердили коронавірус, сьогодні покращився. Про це повідомив головний лікар Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За його словами, дитину перевели з реанімаційного відділення в інфекційне. Андрій Артемович каже, дитину привезли до лікарні із запаленням легень, її помістили в окремий бокс, надали кисневу підтримку та провели терапію. Наступного дня у дитини підтвердили COVID-19. Немовля лікували 6 днів. За цей час вдалося покращити показники дихання. Дитині вже не потрібна киснева підтримка. Поки що
дитина перебуватиме у бензакладі до повного одужання, каже Андрій Артемович. За його словами, з лікарні з початку епідемії виписали 6 дітей і 3 дорослих. Вони продовжують лікування вдома під наглядом педіатрів та очікують на повторну перевірку на коронавірус. Лікують у медзакладі від COVID-19 3 дітей та 2 дорослих. Андрій Артемович розповідає, що у лікарні є достатньо медикаментів та засобів захисту. Тестування лікарів обладнанням, яке закупили за кошти з міського бюджету, показало, що наразі усі медики здорові. І за добу на Тернопільщині не було нових хворих на коронавірус, 20 нових осіб під підозрою. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, від початку епідемії в області було 359 підозр на COVID-19. Із них лабораторно підтвердили 168 випадків, 52 залишаються під підозрою і 139 випадків спростовано. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 12 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 434 426 людей у 184 країнах світу. Видужали 301 768 людей, померли 82 220 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 141 942 людини. Там видужали 43 208 осіб, померли 14 045 людей. В Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 52 летальних, 35 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані, найбільше хворих у Чернівецькій області, це 273 людини, далі йде місто Київ, 256 людей, та Івано-Франківська область, 198 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 168 лабораторно підтверджених випадків. Найменше хворих у Луганській області, там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 112 випадків у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 в Укрименецькому, по 3 випадки у Бучицькому, Підгаєцькому районах і по 1 випадку у Тернопільському, Бережанському і Зборівському районах. Усі 9 жителів села Білозірка Лановецького району, які нещодавно повернулися із-за кордону, перебувають на самоізоляції. Про це сьогодні повідомив сільський голова Володимир Горносум. За його словами, порушень карантину наразі не зафіксували. За словами дільничого офіцера Івана Мартинюка, ніхто із громадян села не повідомляв про порушення карантинного режиму жителями села. Наші кореспонденти розробляють цю тему. Більше про це дивіться у наступному випуску новини 17-й годині. І от 387 осіб за добу перевірили температуру патрульні поліцейські на контрольно-пропускних пунктах в Тернополі. Підвищеної температури ні в кого не виявили. Про це сьогодні повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, патрульна поліція закріплена за 4 контрольно-пропускними пунктами в Тернополі. У напрямку автодороги М-19 Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече, на автодорозі М-12, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, що у селі Підгороднє, на Миколинецькій вулиці та поблизу з Баразького кільця. Також тернопільські патрульні працюють у Зборівському контрольно-пропускному пункті. З 3 до 6 квітня перевірили 4333 транспортних засоби. Тоді у 3 осіб виявили підвищену температуру. Двом рекомендували звернутися до лікаря. Ще один мав довідку про хворобу. Нагадаю, з 4 квітня на Тернопільщині встановили особливий режим в'їзду та виїзду. Додатково на в'їздах до області мають виставити 10 карантинних постів. Це вирішили на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Тернопільській облдержадміністрації, каже Катерина Басилига. Такі новини на цьому. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Побачимось.